Боже, святий, крепкий, святий, безсмертний, помилуй нас. Святий Боже, святий, крепкий, святий, безсмертний, помилуй нас. Святий Боже, святий, крепкий, святий, безсмертний, помилуй нас. Слава Отцу і Сину, і Святому Духу, ні, присню увек і веков, амінь. Отче наш, іже си на небесах, да святиться ім'я Твоє, да прийде царствие Твоє, да буде воля Твоя, яку на небесі і на землі. Хлеб наш насущний, даш нам днес, і остави нас нам долги наші, як кужим, ми оставляєм дужником нашим. І не введи нас в іскушеніє, но ізбави нас от лукавого. Яко Твоє царство і сила і слава, Отця і Сина і Святаго Духа, нині присню веки веков, амінь. Бог Господи, явися.